Організація з безпеки та співробітництва в Європі негайно починає закриття спеціальної моніторингової місії в Україні. Про це повідомляється на сайті організації. Позиція Російської Федерації не залишила організації іншого вибору, наголосило керівництво ОБСЄ. Про це заявив чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау та генеральний секретар ОБСЄ Хельга Марія Шмідт. При цьому ОБСЄ буде прагнути продовжувати свою діяльність в Україні відповідно до наявних зобов'язань. Нагадаємо, спеціальна моніторингова комісія ОБСЄ в Україні, що складається з неозброєних цивільних спостерігачів, була створена у березні 2014 року. Її метою було проведення моніторингової ситуації на Донбасі і по всій території України. У лютому 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення РФ в Україну, більше як 60% спостерігачів ОБСЄ із західних країн і більше як 40% українських співробітників пішли у відпустку, частина була відкликані. Проте місія продовжувала свою роботу. На початку березня спеціальна моніторингова місія ОБСЄ евакуювала міжнародних спостерігачів з окупованих Росією Донецька і Луганська. 24 квітня ОБСЄ заявив про незаконне затримання низки своїх співробітників в окупованих Донецьку та Луганську.